Народний депутат України Віталій Журавський продовжує плідно працювати на території свого округу. Цього разу народний обранець з робочою поїздкою відвідав село Вільне Коростишівського району, де привітав учнів місцевої школи з новорічними святами та вручив вихованцям закладу солодкі подарунки до Дня Святого Миколая. Добрі справи парламентаря допомагають дітям вірити у дива. Він завжди всім розносить подарунки. Зі щасливими очима та посмішками на обличчі отримували діти солодкі подарунки від народного депутата Віталія Журавського. Педагоги запевняють, що такі візити народного обранця надзвичайно важливі для закладів освіти. Ми дуже вдячні нашому депутату Віталію Станіславовичу Журавському, який часто приїжджає частим гостем нашої школи, опікується нашою школою. Також під час дружньої зустрічі народний обранець передав вільнянському сільському голові матеріальну допомогу для місцевого ФАПу.